За півтора року відновити вдалося лише вольєри для птиці. Страусина ферма Володимира Клочика понівечена внаслідок ворожого обстрілу. 27 листопада 2022 року окупанти вгатили двома ракетами С-300. Чоловік розповідає, крім руйнації будівель, втратив 5 страусів та близько 80 курей. Оце здання, що ви бачите, от осталось 30 метрів, а було його 70 метрів. 40 метрів улетіло. Одна ракета іменно точно у здання попала. Ну, якраз в той половині був цех, і там страусів не було. Страуси в основному в цих частях були, їх якби конкретно, що під ракети пострадав один. А потім від стресу потеряли 5 голов. Раніше Володимир розводив страусів, продавав м'ясо та яйця та планував розвивати зелений туризм. До війни була така, були переговори, у нас тут рядом конний клуб, ми там теж участвували і участвуємо, от, і пробували завозити сюди діточок, щоб і на конях, і на страусах, і на все. Ну, війна зробила свої корективи. Нині ж заробіток йде лише з продажу яєць. Втім, цих грошей на повне відновлення господарства не вистачає, каже Володимир. У мене ж, скажімо, сімейний бізнес, що у нас тут 2-3 чоловіка, там тьоща, жінка, брат, от, жінки, і воно швидко не виходить. Ну, в перші 3 дні нам допомогла сільрада, дали людей, і то швидко позбирали кирпичі, їх тут дуже багато. А далі вже потихоньку, 2 роки займаємося. Фермер каже, отримати державні виплати на відбудову зможе лише після закінчення війни. Повну ж суму збитків через обстріл ще не підраховував. Підраховувати непонятно, на який день його рахувати, тому ми написали, що там 20-30 вікон влетіло, там дверей 30 і так далі. Ми перечислили це все в квадратних метрах стройматеріалу. Нині, розповідає Володимир Клочак, весь заробіток йде на утримання страусів та курей, а залишок – на поступове відновлення території. Ну, дождемося побіди, я в першу чергу. Я думаю, що якби потім буде все це. Зараз наша задача – вижити. Ми виживаємо. Щоб не потеряти крайнє поголов'я, щоб було потім з чого стартануть. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.